Марафон «Єдині новини» триває. Для вас працює інформаційна служба «Інтера». Я Олександр Васильченко. Цієї ночі країна-терористка завдала ракетних ударів по Хмельниччині, Дніпру, Луцьку та Львову. Росіяни запустили ракети типу Х-101 та Х-555 зі стратегічних бомбардувальників з району Каспія. Вибухи пролунали на світанку. Є влучання в промислові підприємства та приватні будинки у Львові. Уламки ракети впали на житлову багатоповерхівку, зайнявся дах, а біля дитячого садка утворилася величезна вирва. Інформації про загиблих наразі не надходило. Є руйнування і в приватному секторі. На місцях зараз працюють рятувальні служби. Наталія Гуменюк, керівниця координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, долучається зараз до нашого ефіру. Пані Наталія, я вас вітаю. Слава Україні, вітаю вас. Героям слава. Пані Наталя, давайте почнемо нашу розмову з оперативної ситуації. Як почалася ця доба на півдні? На півдні в цілому доба бойова минула пройшла досить тривожно, так як ворог нарощує свої зусилля саме на півдні, потерпаючи від сил оборони на лінії зіткнення. Він зривається на місцевому населенні, намагається гатити максимально потужно по правому берегу, активізувався і на Очаківському напрямку вчора за день. Двічі було зафіксовано обстріли самого міста Очаків, влучили в узбережжя і знов вбили по акваторії Дніпробузького лиману. Що стосується, на щастя, постраждалих немає. А що стосується Херсонщини, правий берег, це дійсно потерпання житлового сектору, і люди, які там знаходяться, отримують поранення. На щастя, загиблих немає за минулу добу, але все ж таки поранення отримали 4 особи. І ці обстріли продовжуються, ворог намагається тримати кількість за добу в наближену до 70, але відчувається снарядовий голод, тому що використовує він при цьому менше снарядів, хоча розсереджує їх майже по всьому узбережжю, якщо раніше гатили по конкретних напрямках, наприклад, Береславський, Херсонський, зараз максимально вкривають практично кожний населений пункт правого берега і намагаються влучати саме в скупчення людей і в житлові сектори. Тому щоразу звертаємось до людей обов'язково переходити в укриття при попередженні про небезпеку. Загальна морська обстановка більш-менш стабільна, хоча ворог і тут нарощує свої зусилля для тримання в напрузі всього населення України. Перед ночю вивели ракетоносій, який був споряджений 8 ракетами. Той самий адмірал Макаров, який напередодні відстрілявся по Одещині, вніс чергування і цієї ночі. Але очевидно, що за планами було застосування саме повітряних носіїв ракет. А яке взагалі угруповання кораблів на чергуванні зараз ворог тримає в Чорному морі? Воно залишається досить розгорнутим. В Чорному морі 13 одиниць, серед них той самий Макаров, а в Азовському одна одиничка, яка збирає надводну обстановку і контролює ситуацію навколо Керченської протоки. Пані Наталя, після атаки надводними дронами, чи змінив ворог тактику по утримуванню своїх кораблів у морі, чи посилили вони захист свого флоту? Так, по-перше, в пунктах базування вони вибудували бонові загородження і посилили патрулювання. Максимально намагаються тримати кількість кораблів в відкритому морі для забезпечення можливості їм маневрування. І той самий щит з цивільних – це судна цивільного судноплавства, які вони зосереджують в районі так званого огляду або зони очікування – і вилаштовують з них таку для себе буферну подушку для того, щоб маневрувати за ними, переховуватись за ними, і сподіваються, що це їм допоможе. Пані Наталя, не можу вас не спитати, а от що, власне, відбувається з Кримським мостом? Тому що його то задимлюють, незрозуміло для чого, у відкритому морі, де сильні вітри, то його закривають, то знову закривають. Що з ним відбувається?
В нього досить складна хвороба, він зайвий за діагнозом, і, очевидно, вони намагаються зробити вигляд, що його там нема, чому й задимлюють. Насправді вони дійсно тренуються, намагаються вибудувати таку оборону, яка буде здатна його зберегти, на їхній погляд. Дійсно бережуть, тому що він не витримує тих навантажень, які заплановані були тактико-технічно, а зараз вимагаються розвитком бойових подій. Не може функціонувати там повноцінна автомагістраль, дуже в обмеженому режимі використовуються залізничні колії, тому хвороба прогресує, і будемо сподіватися, що ліки для неї знайдуть саме українські сили оборони. А як це впливає взагалі на логістику росіян? Логістика в них дійсно уповільнена і ускладнена, тому що основні транспортні артерії якраз прив'язані до мостів, а мості хворіють, як я вже сказала. І дійсно Кримський міст не забезпечує повноцінного функціонування, паромна переправа не може його замінити в повному обсязі. Курсування великих десантних кораблів там теж ускладнено, тому що море на нашому боці, воно тримає погоду в тому стані, щоб не забезпечувати роботу паромників. Чонгарські гігієнічні мости, вони намагаються полагодити, але робота ускладнена тим, що нема фахівців, дуже важко підтягнути і туди техніку, і намагаючись облаштувати там понтонні переправи, вони все одно усвідомлюють, що поцілили по стаціонару, поцілимо і по понтону. Тому довіри їм від них цим переправам також немає. І залишається в них один альтернативний шлях – це траса М-17, яка через Армянськ. І вона надто близько до позиції сил оборони. І тут теж нервування, і тут теж ускладнення, тому що вона насичена в тому числі і через забезпечення загальної логістики регіону, зокрема Кримського півострову. А щодо ситуації на фронті, от що відбувається на півдні? Зараз в нашій зоні відповідальності спостерігається чергова ротація сил окупантів. Вони намагаються перекинути резерви на запорізький напрямок, де їх припікає. Намагаються відновити ті сили, які були перенаправлені зі сходу, тому що це, як правило, в них була зона відновлення, для чого і на Джерелгачі вони облаштовували собі такий полігон. І зараз ми бачимо, що ті підрозділи, які заходять на ротацію в нашій зоні відповідальності, вони не обізнані з території, не знають особливостей ландшафту, і через це дуже часто потрапляють в наші, зокрема, вогневі пастки. І ми маємо відповідні результати контрбатарейної боротьби. 63 окупанти за минулу добу ми знищили, 6 човнів, ціла річкова флотилія пішла за курсом руського воєнного корабля, 10 одиниць автобронетанкової техніки і 9 крупнокаліберних гармат. Ми намагаємось максимально полегшити життя правого берега. Дякую вам дуже, пані Наталя, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Дякую. Нагадаю, це була Наталя Гуменюк, керівниця координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу.